Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм завданням є допомагати вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Сьогодні я хотів би поговорити про одну таку проблему, яку ми можемо зауважити, читаючи першу книгу Самуїла, а головно глави з 8 по 12, де йдеться про встановлення інституції царства в Ізраїлі. Уважні читачі цих розділів не могли не зауважити, що тут є певне таке коливання між позитивним прийняттям царства і абсолютною такою протестною, знаєте, риторикою, яку не важко зауважити в тексті. І тому виникає дуже природне питання, чи автор книги Самуїла у цих главах з 8 по 12, мається на увазі перша книга, він ставиться прихильно до виникнення в Ізраїлі такої інституції, як царство, чи він хоче показати, що ця інституція суперечить Божій волі. І, очевидно, читаючи цей текст, багато дослідників пробували сказати, що тут ці розбіжності щодо тих, хто за монархію, хто є проти, є також зумовлені послідовністю описуваних тут подій, так? Дехто казав, що тут мали місце певні редакції, які поєднували різні традиції. Хтось казав, що загалом книга Второзаконня, яку, як такі критична школа припускає, десь редагували вже після Вавилонського полону, дуже вплинула на ці тексти, і тому тут є таке певне непорозуміння. Що ми про це все можемо сказати? Очевидно, що читаючи ці тексти, ми мусимо визнати, що ідея встановлення царства в Ізраїлі, вона провокувала дуже гострі дискусії, і, очевидно, ці дискусії є відображені дуже природньо в тексті. Отже, коливання було, чи потрібно нам царя, чи це відповідає Божій волі, як тоді розуміти роль самого Бога як верховного царя і пастиря Ізраїля. Отже, ці питання турбували людей, тому хочу, щоб ми зрозуміли, що ці речі є відображені в тексті. Втім, не можна забувати, що царство було також частиною Божого плану і мало Божий дозвіл. І це, очевидно, було Божим планом далеко ще до подій, про які ми читаємо в першій книзі Самуїла. Бог об'явив цю частину свого плану ще за часів Мойсея, про що читаємо в книзі Второзаконня в 17 главі з 14 по 20 вірш. «Коли прийдеш у землю, що її Господь, Бог твій, хоче тобі дати, і зайнявши її та оселившись у ній, ти скажеш, поставлю над собою царя, як це в усіх народів, які довкола мене. То можна тобі наставляти над собою царя, що його вибере Господь, Бог твій. З-поміж твоїх братів поставиш над собою царя. Не управнений ти настановляти над собою якогось чужоземця, що не з твоїх братів. Тільки він нехай не заводить собі багато коней та нехай не повертає людей у Єгипет, щоб дістати звідтіля багато коней. Бо Господь наказав вам, не можна вам більше повертатися вже тією дорогою. Жінок теж нехай не заводить собі багато, щоб не відступилося його серце. Так само срібла і золота нехай не нагромаджує собі занадто. А коли сяде на царському престолі, то нехай зробить собі відпис цього закону згідно з книгою, що в священників левітів. І нехай тримає його в себе та читає його, поки життя йому на світі, щоб учився боятися Господа Бога свого, та щоб додержував усіх слів цього закону і виконував ці установи, щоб його серце
не зносилась понад своїми братами, щоб він не відступав від заповіді ні ліворуч, ні праворуч, щоб він довго жив, царювавши він сам і його сини в Ізраїлі. Отже, Господь каже, що цей цар повинен керуватися не зразками і моделями царювання, які ми бачимо у інших царів поза Ізраїлем, але Божий закон повинен бути дороговказом, з допомогою якого він реалізує свою царську владу. Відповідно, Самуїл представив народу Саула, першого царя Ізраїля, як обраного Господом. В першій книзі Самуїла, власне, посеред тих глав, в 10 главі, в 24 вірші, ми читаємо. Самуїл сказав до всього народу: «Дивіться, кого вибрав Господь. Усім народі немає йому до пари». Тоді всі закликали, мовивши: «Хай живе цар!» Отже, царювання Саула було наслідком двічі отриманого Самуїлом напучення, тобто такого повчання. «Слухай голосу народу в усьому, що вони тобі скажуть». Це є 8 глава, 7 вірш. «Воль їхню волю». Це є 22 вірш 8 глави. Ба більше, у 12 главі, в 13 вірші 1 книги Самуїла прямо сказано: «Оце ж Господь настановив царя над вами». Проблемою, дорогі сестри і брати, є не царство як таке, а радше те, яке царство і з яких причин його бажають. Чи ізраїльтяни хочуть, що так скажу, мати отаку світську, жорстоку модель царів, які себе обожествлювали і вимагали до себе надзвичайної пошани, і таке царство просто коштувало надзвичайно тим народам, які мали таких царів? Чи цей цар має, як каже книга Второзаконня, бути не надто пишним, не надто багатим, але керуватися Божим Словом, щоб судити правильно свій народ, служити своєму народові, бо з-поміж цього народу і для народу він є вибраний. Безперечно, наявність царя в Ізраїлі цілком сумісна з тим завітом, що його Яхве уклав з Ізраїлем. Самуїла та Господа турбував радше недоречний мотив, чому народ вимагав собі царя. Як ми читаємо у 20-му вірші 8-ї глави, вони хотіли, щоб ми були також, як усі народи, і щоб цар був їхнім воєначальником під час війни. По суті, це дорівнює розриву завіту і відкидання Яхве як верховного правителя Ізраїлю. Діючи в такий спосіб, народ забував все, що Бог зробив для нього в минулому, зокрема, те, що робив для нього в часі виходу. Хіба Бог не захищав їх до того часу, не вводив їх у битви, не заопікувався ними навіть тоді, коли чисто природньо по-людськи вони не мали що їсти і пити? Оскільки народ, бажаючи царя, проявив таку невірність Богові, необхідно було застерегти людей, нагадавши їм, як каже 11 вірш 8 глави, право царя. Буквально це звучить як манеру царя, мішпан гамелек єврейською. Якщо вже люди хотіли сучасної монархії, їм краще було одразу звикнути не лише до пишності царської влади, а й до всіх пов'язаних з нею проблем та зловживань. І тому в 8 главі першої книги Самуїла з 11 по 18 вірш ми можемо спостерегти 5 серйозних проблем, пов'язаних з тогочасними формами царювання. І я зараз вам зачитаю цей текст. Він сказав: «Ось яке буде право царя, що царюватиме над вами. Синів ваших він візьме і приділить їх собі до колісниць та коней, і вони будуть бігати перед його колісницею. Він настановить собі начальників над тисячами, начальників над півсотнями, звелить їм орати свої ниви та жати хліб свій і виробляти собі військову зброю та знаряддя до своїх колісниць. Та й дочок ваших він собі візьме за благовонниць, кухарок і пекарок. Поля ваші та виноградники, сади оливні найкращі він забере і роздасть своїм слугам. З вашого посіву та винограднику він буде вимагати десятину і роздаватиме
і своїм скопцям та слугам, слуг ваших та слугинь, і що найкращий скот ваш і ослів ваших він забере і поставить їх для себе до роботи. Дрібну скотину вашу він одесяткує, і самі ви станете його рабами. І коли будете нарікати на вашого царя, що ви ж собі вибрали, Господь тоді вас слухати не буде. Те, що ці проблеми були цілком реальними, засвідчують документи з цієї самої епохи, які ми знаходимо у Гаритів, в інших місцях. Серед цих проблем, як ми тут уважно слухали цей текст, можна виокремити наступні. Військова повинність, яка не завжди є приємна, поневолення народу, поширена практика царської конфіскації приватної власності, оподаткування і втрата особистої свободи. Очевидно, всі ці речі, з одного боку, можуть бути великою відповідальністю, але якщо цар є бузувір і починає якісь війни, от як, наприклад, московські тирани, то тоді окремі люди стають також заручниками цієї ситуації. Я не хочу сказати, що сьогодні московити не мають права відмовитися від цього, очевидно, можуть. Але тут, очевидно, напруження є. Цей опис права царя визначав справжні функції царів стародавнього Близького Сходу. Але противагою цьому стало народне зібрання в Міцпі, про яке ми читаємо в 10 главі 1 книги Самуїла, 17 по 27 вірш. Тут Самуїл описав так зване право царських, буквально манеру царства, мішпат Гамелука. У такий спосіб Самуїл почав залагоджувати суперечність між недоречними мотивами народу Ізраїля щодо бажаності царства, їхнім нерозумінням ролі та функцій царя і метою Господа, з якою він казав, що також бажає Ізраїлю мати царя. Визначення Самуїлом права царського чітко відрізнило царство Ізраїля від тогочасних царств інших народів. В Ізраїлі роль царя мала бути сумісною з верховною владою Господа, а також усіма завітними законами, приписами та обов'язками, якими цар мав керуватися, не якимись своїми, знаєте, амбіціями, зажерливістю і так далі. Бо саме це Господь дав народові через Мойсея, а цар, який був вибраний з народу, мав пильнувати за дотримання завіту цього народу з Господом і показувати приклад. Тому для Ізраїлю нормативну силу повинно було мати саме право царське, а не право царя. Право царське – це було Боже право, яке цар також був перший покликаний виконувати. І тому тут ми повинні розуміти, що були різні суперечки, поки люди не змогли в собі поєднати, що з одного боку царська влада, яку вони бачили в інших народів, ставала частиною життя Ізраїля, але вони повинні були зрозуміти, що природа царської влади в Ізраїлі має мати абсолютно іншу якість. Так само, як Ізраїль не мав права жити, як інші народи, так само і цар в Ізраїлі не бути, як і інші царі. І тому всі ці тексти, очевидно, вони не є просто питанням редакції, як часто говорять, або там якихось впливів второзаконня. Це є питання розуміння того, як певні інституції, які існували в інших народів, Ізраїль мав застосувати у своїй, скажімо, такій, можна сказати, структурі держави, і як вони мали бути наповнені абсолютно іншим змістом. І тому, читаючи подальші книги, книги царів, ми бачимо також, як царі оцінюються з точки зору Божого права. Одні є нечестивими, а іншими, як от Давид чи Осія, який робив реформу, ті, які прихиляють своє серце до Господа. Є людьми, які роблять помилки, але коли властиво пригадують через своє сумління, що Бог вимагає від них, каються і, очевидно, стараються ходити Божими дорогами. Власне, серед нащадків Давида
народжується Ісус, як істинний цар Ізраїля, який прийшов не для того, щоб йому служити, але щоб послужити і видати своє життя як викуп за багатьох. Сьогодні ми бачимо два типи монархій. Одні, в основі яких є християнська етика, вважають, наприклад, як у Великій Британії чи інших монархіях Європи, служіння для свого народу основним своїм порядком денним, основною суттю існування цієї інституції. Інші, як от у сучасній здеградованій Росії, є просто диктаторами, які цей народ просто за прикладом близькосхідних царів мають просто як матеріал для того, щоб реалізувати свої хижацькі амбіції і утверджувати свої криваві апетити. Тому, підсумовуючи, мусимо тут сказати, що автор книги Самуїла показує, як Ізраїль мусив подолати оту спокусу бути як інші народи, зокрема через інституцію царя, щоб показати, що він, будучи іншим народом, також посеред себе мав приклад іншого правителя. Правителя, який не тільки є підзвітний Богові, але й народові, з-поміж котрого він є вибраний і котрому він повинен служити. Дякую за те, що знаходите час, щоб переглядати наші ефіри. Будь ласка, ставте ваші запитання, на які ми завжди будемо радо давати відповіді. Просім у Бога також благословення, опіки і заступництва Богородиці для наших відважних захисниць і захисників, які дозволяють нам жити Божим Словом і над ним розважати. Хай вам щастить! Слава Ісусу Христу! Thank you.